1 лютого на території промайданчика Хмельницької атомної станції відбулися планові пожежно-тактичні навчання. Згідно сценарію, внаслідок короткого замикання електропроводки сталася пожежа в адміністративно-побутовому корпусі підприємства. На гасіння умовної пожежі залучалися відділення 7 ДПРЧ по охороні атомної станції та 8 ДПРЧ по охороні міста Нетішина. Значить, задачею справились на оцінку добре. Під час проведення навчань були закріплені навики, професійні навики пожежних молодшого начальницького складу, середнього начальницького складу і старшого начальницького складу по організації і гасінню умовної даної пожежі. Умовна пожежа сталася в конференц-залі атомної станції. Площа загорання становила 70 квадратних метрів. Усі учасники умовної ліквідації добре справилися з поставленими завданнями, діяли злагоджено, професійно, згідно усіх існуючих у галузі правил. Метою навчань було проведення оперативно-рятувальних дій по гасінню умовної пожежі, по рятуванню людей задимлених приміщень, надання допомоги постраждалим та травмованим. По ітогам навчань цілі поставлені були досягнені. Особовий склад виконав поставлені задачі в повній мірі. Нетішинські рятувальники проводять практичні навчання досить часто, адже і ядерний об'єкт, і 35-тисячне місто щомиті потребують надійного професійного захисту пожежно-рятувальної служби.